Ситуація стабільна, однак маску знімати ще рано. Обласний департамент охорони здоров'я прогнозує початок третьої хвилі інфікувань ковідом вже у вересні цього року. Хоча у світі кажуть вже про четверту, вітчизняні вірусологи зазначають, що першу світову хвилю ми проскочили. Тож для України наступна буде третьою. Незважаючи на те, що середня кількість захворювань знизилась із 700 до 200 випадків за добу від початку року, одеські опорні лікарні продовжують приймати нових пацієнтів, серед яких є і тяжкі хворі. Той, хто захворів і має антитіла, але вони на протязі там місяців-двох, чи вони падають, втрачають свою силу, то ми маємо теж вакцинуватися. Причина захворюваності не є, щоб не вакцинуватись. Ми розпочали другий етап вакцинації. Це всі ті, хто 25 лютого розпочали вакцинацію. За період у нас 41 661 провакцинований. За останню добу 201 житель регіону отримав позитивний результат на коронавірус, із них 72 одесити. Тож від початку пандемії на Одещині захворіло більше 138 тисяч осіб. За добу від ускладнень інфекції померли 9 осіб, а побороти недугу змогли 1195 людей. Зараз в інфекційній лікарні перебувають більше сотні пацієнтів, а завантаженість ліжок у ковідних відділеннях становить 34,2%. Сегодня мы обеспечены более чем на 3 месяца тестами и другими средствами медицинского назначения для проведения ПЛР-диагностики. Минулої доби перше щеплення від коронавірусу отримали 493 людини, а другий укол зробили 503 жителям регіону. Тепер загальна кількість вакцинованих становить 41 671 особа. Відзначу, у департаменті анонсували початок імунізації тих, хто зареєструвався у застосунку «Дія». Отримати вакцину можна вже наступного тижня. А щеплювати охочих будуть ковішилдом.